У Кам'янському впроваджують нову програму захисту дітей. У навчальних закладах міста працюватимуть спеціально навчені фахівці – офіцери безпеки. Детальніше у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст.ТБ». Насамперед, офіцери безпеки стежать за тим, аби до школи не потрапили сторонні особи, а також запобігають можливим правопорушенням. З лютого цього року в нашому місті почав впроваджуватися процес освітньої безпеки. Спочатку у нас були поліцейські в 4 школах, в даний час вони вже працюють в 15 школах. І з грудня місяця кожна школа нашого міста буде забезпечена поліцейським, який буде слідкувати за порядком, допомагати учням, буде слідкувати за тим, щоб була безпека в школі, допомагати спускатися в укриття. Я хочу подякувати президенту України, уряду за впровадження цього проекту. Зі свого боку, міська влада також допомагає його реалізації. І хочу подякувати організації ПРООН також за технічне забезпечення. 6 навчальних закладів вже отримали обладнання для відеоспостереження. Внутрішні та зовнішні камери відеонагляду, відеореєстратори та монітори. Їх було отримано у рамках грантової угоди, що була укладена Департаментом освіти Кам'янської міськради. Для того, щоб отримати це обладнання, кожен заклад приймає участь у різноманітних заходах, пов'язаних із, знову ж таки, із безпекою. Тобто це тренінги, це класні години, це заходи, які проводяться на рівні школи або на рівні якогось конкретного класу. На сьогодні для того, щоб ми отримали ці камери, кожен заклад повинен був провести не менше, ніж 25 заходів. Сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякуємо ПРООН за те, що долучилися до цього проєкту. Чому? Тому що ініціатива у нас виникла, коли війшов проєкт «Шкільний офіцер», і ми розуміли, що для того, щоб він працював ефективно, нам потрібен відеонагляд. Дуже вдячні за те, що нас підтримали в цьому. Проєкт «Служба освітньої безпеки» охопить іще 10 шкіл у жовтні, а до кінця грудня офіцери безпеки працюватимуть у всіх 42 закладах освіти Кам'янського. Офіцер безпеки координує пропускний режим у навчальному закладі, проводить інтерактивні заняття з дітьми, забезпечує публічну безпеку та порядок на території навчального закладу. Офіцер зустрічає дітей вранці і чергує на своєму посту з наявністю цих камер. Ну, тобто, дійсно, створюється безпекова така складова для учнів закладу. І проводяться дуже цікаві заходи з дітками щодо профілактики правопорушень, бесіди. Він супроводжує нас до укриття, проводить профілактичні бесіди та роз'яснює вимоги законодавства. Це дуже цікаво і корисне спілкування для нас, як для підлітків. На поліцейського підрозділу покладається виконання правоохоронної, наставницької та просвітницької функції. Час такого неспокійного часу в нашій країні, тобто діти зосереджуються на навчанні та не хвилюються за свою безпеку під час навчального процесу. Я як мама спокійна, що в школу сторонні не зайдуть, де на формі завжди найперше це дисциплінує і дітей, і батьків. Таким чином міська влада Кам'янського у тісній співпраці з педагогами та правоохоронцями створює умови для безпечного навчання та виховання учнів. Павло Живєтів, Ірада Акімова, Максим Олещенко. Спеціально для телеканалу «Д1».